Ні, доступу Генеральній прокуратурі до телефонів розслідувачів. Журналістка видання «Нове время» Христина Бердянських виграла суд. Епопея розпочалася ще у травні 2017-го. Тоді директор Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник дав інтерв'ю кільком журналістам. Серед них була і Христина. Потім, на початку вересня 2018 року, Печерський райсуд у столиці дозволив прокуратурі прослуховувати телефони цих представників медіа. За словами генерального прокурора Юрія Луценка, таке рішення було необхідним для роботи слідства. Журналіст є свідком у справі про розголошення таємниці слідства. Відтак, у нас немає іншого варіанту, як отримати за рішенням суду інформацію про локалізацію мобільного телефона журналіста за час, коли почалося прослуховування і розголошення даних потерпілої. Журналісти та правозахисники з таким твердженням не погодилися та оскаржили його. Через півтора року Печерський суд нарешті виніс рішення на користь Христини Бердянських. Печерський суд відмовив у задоволенні клопотання ГПУ про доступ до даних з мого телефону за півтора роки. Рішення остаточне і не може бути оскарженим.